Всім доброго дня. Вітаємо кропивничан, вітаємо жителів Кіровоградської, поки що, слава Богу, мирної Кіровоградської області. Вітаємо всіх, хто нас дивиться у всіх куточках нашої планети. Це телеканал «Вітер». Ми сьогодні вигадали телемарафон, інтернет-марафон, відеомарафон, який ми назвали «Непереможний вітер». Бо ми віримо в нашу перемогу, а значить ми непереможні. Віримо в ЗСУ. Молимося за них, згадуємо і гордимося нашими хлопцями, які загинули на Зміїному. Все буде Україна. Доброго ранку, доброго дня. Цілий день ми сьогодні з вами. Я представляю Вікторію Талашкевич, яка це її ініціатива. Я дякую, тому що мені здається, що Вікторія найініціативніша і, знаєте, найневтомніша людина в нашій області. Сьогодні, тому дякую, Віко, за те, що ти, як завжди, з цією ініціативою виступила. Ну, а ми завжди твою ініціативу підтримуємо. І так буде завжди. Юлія Бабак керує інформаційною службою телеканалу «Вітер». І, любі друзі, у будь-яких месенджерах, будь-якими телефонами, на сайт Центрального українського бюро новин або будь-яким іншим способом, якщо ви щось знаєте, будь-які новини, будь-які важливі речі, які, я підкреслюю, не стосуються переміщення там наших військ, яких ще речей, які стосуються саме оборонних питань, я думаю, що ми всі за перший день вже зрозуміли, що важливо, а що не важливо. Найважливіше – це підтримувати нашу армію. Я думаю, що читати тільки і сприймати тільки офіційну інформацію від офіційних джерел, головним з яких є Генштаб Збройних сил України, мені так здається, ну, звичайно, там Офіс Президента і так далі. Тому ми сприймаємо і... Юля, розкажи, будь ласка, де ми і як і що ми будемо робити? Так, ми сьогодні попрацюємо, ми будемо намагатися збирати, перевіряти всю інформацію. Тому, якщо у вас є якісь неперевірені дані, будь ласка, надсилайте одразу нам в месенджері будь-якому, або в приватний месенджер, або в месенджери на телеканали «Вітер». Ми одразу будемо перевіряти і спростовувати фейки, і або повідомляти достовірну інформацію. Також будемо намагатися вести повністю інформаційну картину дня. Так, звичайно, що ми будемо говорити про інші області, але більш за все ми будемо говорити про Кіровоградщину і про Кропивницький. Слава тобі, Господи, ми цю ніч пережили спокійно. О 4-й ранку, так, всі, напевно, чули, летіли літаки, скоріш за все, це були наші літаки. Адже ворог атакує, він намагається все ж таки дестабілізувати нашу ситуацію. Спочатку Збройні сили України повідомили, що на Кіровоградщині були бомбардування, але ось буквально згодом одразу Марія Чорна, голова облдержадміністрації, повідомила, що вночі в районі аеропорту Канатово близько 5-ї години пролунав сигнал повітряної тривоги, обстрілів не було, об'єкт штатно під охороною. Щодо інформації про обстріли в районі Кропивницького, зранку мені доповіли всі військові частини, це я цитую губернаторку нашу, доповіли військові частини, ситуація спокійна. Зафіксований один вибух в полі на території Кропивницького району. Постраждалих немає, і це дуже приємно. Тому я сподіваюся, що ми залишимось в такому спокійному ритмі і режимі працювати. Сьогодні ми повідомимо вам про те, як діяти, де діяти. Будемо вирішувати навіть ось так в режимі марафону якісь загальні питання, проблемні питання і стосовно бомбосховищ, і як кого рятувати, і де можливо, де розміщати тих людей, які тікають зараз з тих територій, де йде війна, де йдуть бої. Проте, куди звертатися людям, нам зараз розкаже наша перша гостя, це Євгенія Михайлівна Шустер, вона вже до нас завітала, зараз ми її всі тут чекаємо, і першу інформацію від міської ради Кропивницького вже ми готові зустрічати. А я з Євгенією Михайловною, ми вас запрошуємо. Давайте, Вікторія, будь ласка, скажу. Розкажи, з ким у нас вже є домова. Поки Євгенія Михайловна до нас приєднується, я теж дуже вдячна, що вона оперативно до нас прийшла, і це логічно. Хочу сказати, що наша мета сьогодні – розповісти населенню Кропивницького, розповісти мешканцям міста і області про те, що вони можуть зробити для того, щоб допомогти армії, для того, щоб допомогти переселенцям, для того, щоб допомогти самим собі. Ми сьогодні запрошуємо цю студію волонтерів, представників влади, представників бізнесу, людей, які займаються психологією, які можуть розповісти, як
бути спокійним, як допомогти друзям, рідним, як заспокоїти дітей. Ми сьогодні будемо говорити з волонтерами, які збирають речі для вимушено переміщених осіб. Я знаю точно, мені всю ніч і сьогодні ранком пишуть і дзвонять люди, які їдуть з Мелітополя, з Слав'янська, з Лисичанська, з Харкова, які їдуть у Кропивницький, які їдуть повз Кропивницький, запитують, чи безпечно куди звертатися. Ми перевіряли сьогодні зранку всі телефони, які дані. Це телефон гарячої міської лінії, це телефон обласного штабу, це телефон обласного державної адміністрації, це телефони притулків наших, Милосердя, Армія спасіння, яка допомагає. Всі працюють. Будь ласочка, поширюйте ці телефони і подумайте про те, як ви особисто можете допомогти. А це передивитись свої речі, ви можете поділитись речима, одягом, продуктами. Це починати допомагати плести сітки, це здати кров, прийти в обласну станцію переливання крові. Про все це і не тільки сьогодні в нашому марафоні. Якщо у вас є чим поділитись, будь ласка, приходьте до нас, пишіть в директ мені, Лашкевич Вікторія, пишіть нашій Юлії Бабак, пишіть Вадиму Мурованому, пишіть на CBN на вітер. Ми будемо раді всім, хто прийшов, і особливо Євгенії Михайлівні. Будь ласка. Доброго ранку, Євгенія Михайлівна. Здравствуйте. Я вам дуже вдячна, Віта, тобі дуже вдячна, тобі, Вадиме, дуже вдячна за те, що ви ось таку організували хорошу комунікативну площадку. Я розумію, чому вона виникла. Ви бачите, добу ми між вам, між собою переписуємося. І зрозуміло нам, професійно зрозуміло, що нам треба якомога більше чітких, чесних, професійних майданчиків, де ми будемо розповідати. І наша головна мета зараз тут, в центрі України, заспокоїти людей. Зробити усе можливе, щоб ми, наше місто, наш обласний центр, наша область була комунікатором між тими гарячими точками, щоб ми могли якомога більше допомогти людям. Тому ти вже багато сказала, Віта, тим не менше, я хочу, по-перше, хочу попросити вибачення, якщо одразу люди не можуть зателефонувати, додзвонитися до гарячих ліній. Там 24/7 працюють люди, але канали абсолютно всі дуже завантажені. Додзвонюйтесь, це можна зробити. Це перша історія. Друга історія. Я хочу всіх заспокоїти і сказати, міський голова, всі заступники, абсолютно всі керівники управлінь, виконавчих органів, всі працюють другу добу, навіть більше, ніж другу добу. Ми не йдемо з міської ради, є спеціальні чергові вночі. І завдань у нас дуже багато, у кожного своє завдання. Тому всі служби, це дуже важливо, що всі служби міської ради, комунальний весь блок працюють. Місто з газом, слава тобі, Господи, з водою, світлом. Місто прибирається, місто готове комунікувати, всі служби готові комунікувати будь з ким, хто потребує допомоги. Окремо тероборона. Там займається Андрій Павлович, там займаються військові, там займаються, там комунікації. Ми про це не говоримо. Але хочу запевнити, що робиться усе можливе і навіть неможливе. Тому що розумієте, що таке зараз заплатити, дістати. Дуже просив наш начальник управління капітального будівництва Білокінь подякувати будівельникам. Ідуть на зустріч, розуміють, комунікують, допомагають. Це надзвичайно важлива зараз територія. Ви її знаєте, територія Святої Анни, навіть якась така добра навіть така назва. І там, безумовно, зараз ведуться дуже важливі роботи. Вони, вони потрібні не лише для нашого міста. Що стосується, хочу, безумовно, починають поступати до нас біженці. Ми вже багато їх розселили. Тобто, головна перша комунікація – це обласна державна адміністрація. Там є радниця Кулачко. У вас, ви даєте, мабуть, її телефони. Тобто, всі, хто їдуть, звідкіля б вони не їхали, а у нас вже є і Сєвєродонецьк, Харків, Київ і так далі, вони зараз збирають, ми дамо цю телефон. Збирають інформацію, давайте телефони, телефонують нам, у нас Михайло Михайлович Біжан, будь-хто, на які телефонують на гарячу лінію, ми всі дуже швидко комунікуємо. Що хочу попросити? Безумовно, ми резервуємо дитячі садочки, ми резервуємо гуртожитки, ми резервуємо готелі.
які вже дуже добре зайняті. І Віта, хочу вам сказати, колеги, не всі готельєри одразу на те погодилися. Не всі. Тобто... Давайте назвемо тих, хто погодились, давайте їм подякуємо. Ну, перше Рейкерс, там щось їх до десятка погодилися, працюють, і ми дуже вдячні, що вони вже поселили. Так. Значить, що ми зараз просимо? Ми просимо наших містян, у кого є зайві ковдри, пледи, теплі речі, білизна, у кого є матраци, подушки, несіть до ближчих шкіл. От які сусідні школи з вами є, всі школи приймають там. Є чергові, і вони приймають. А далі ми вже будемо, там є спеціальні люди у нас, є бригади чергові, вони будуть потім відправляти. Нам це згодиться. У садочки, може, ні? Школи вирішили? Ми вирішили школи. Всі діти знають, на дистанційці, це доросліші люди, там зайняті дітьми, тому вирішили так. Це перше. Друге, хочу звернути увагу, міський голова вже сьогодні зранку, він щоранку тепер він пише такі пости великі, викладає абсолютно все, що обговорюється на штабі, які приймаються рішення. Читачів дуже багато, заходить дуже багато людей, ми бачимо на всіх телеграм-каналах скрізь. Значить, що ми просимо? З великим розумінням поставитися до того, що транспорту комунального на рейсах стало менше. Тому що нам треба берегти дизельне пальне, розумієте чому. Воно все тепер спрямовано на потреби Збройних сил, на потреби тероборони. Тому з 10 ранку до 16 години вечора від сьогодні на кожному рейсі, там, де працює наш комунальний транспорт, працює по 2 тролейбуси і по 1 автобусу. З 10 до 16, тобто на роботу вже поїхали. З 16, коли повертаються з роботи, до 19, транспорт виходить в трохи зменшеному режимі, але він його буде більше для того, щоб дістатися. Ось після 19 години дуже просимо бути вже вдома, без зайвих потреб. І автомобілістам нікуди не виїжджати. Я до вас тільки що йшла, ну, то, власне, і небагато жити тут, але тим не менше, транспорту стало менше, до нас дослухаються, менше ажіотажу зараз на заправках. І ще хочу попросити, що мене дуже попросив міський голова, ми вчора, можливо, ну, в прямому ефірі ми комунікували між нами, ми виключали, місто виключало... Світломаскування. Світломаскування просили зробити і виключали вуличне світло. У нас виявилось дуже багато торговельних мереж, заправки, такі яскраві, далі нікуди. Ми дуже просимо сьогодні власників усіх будівель, приміщень, де ось така яскрава реклама, неонова реклама, різні там вітрини. У вас є, мабуть, ті технарі, які можуть зробити так, чи взагалі його погасити, чи применшити його, але нам зайвого світла не треба. Містян дуже-дуже прошу, увечері якомога менше світла. А то будемо рогатками вимикати. Ні, ну є ж, да, є спосіб, ну як мінімум зашторити так, ковдрою вікна, щоб не було нічого видно. Боятися нічого не треба, треба бути абсолютно спокійними, без паніки, все робити вдумливо. Я думаю, колеги мої шановні, ви розумієте, Ізраїль 48-го року вчиться по сей день жити в умовах війни. І вони це вміють робити на усіх фронтах. І нам треба звикати до того, що ми повинні навчитися. У нас, правда, вона гібридна, ще гірше. Діло є. Так. Дуже багато було, і ми з Вікторією обговорювали це, дуже багато було питань з приводу укриттів, я розумію, зараз ви розкажете, що все добре, я хотів би озвучити одну ініціативу. Я розумію, що десь там у когось, якогось за будинком, або у якогось начальника ЖЕКа, десь там на якомусь поверсі є ключ. За яким треба піти? Ну, так вчора було цілий день. Чи знають вони, що сьогодні? Може, вони влаштують чергування? Нехай воно буде відкрите завжди. Вчора. Чому? Ну, ми всі разом чимось. Перше, у нас були великі дебати рік тому, навіть більше, ніж рік, коли мер сказав, чистити підвали. Ну, і не почистили. Хтось... Почистили. Ті укриття, які ми вивезли сотні тонн сміття з підвалів. Але не всі, правда ж? Ну не всі, але переважна більшість у нас багато. Ми списки дали. Це тимчасові укриття, зрозумієте правильно? Це не бомбосховище. Ви розумієте, що це, не дай Господь, щось бехне, і нам уже є будинок 24-й, і все зрозуміло.
Зрозуміло. Тим не менше, вчора ми в режимі теж, ну так скажемо, швидко-швидко, чергові були. Підвали, укриття ці відкриті, і сьогодні вони будуть відкриті. Але бігти туди одразу, розумієте, коли ще не почули сирени, нічого цього не було, вже будемо бігти. Що будемо робити, якщо ми знайдемо закрите укриття? Ну, телефонуйте швидко. Да. Телефонуйте швидко. Ми хотіли до чого, Євгенія Михайловна? А бомбосховища, вони знаходяться практично всі десь на якихось підприємствах. Да. Ну, відкрив, вибачте, це не тому, що реклама. Ятрань відкрив, і туди люди потрапили. Зараз, ми сьогодні доповіли це, і вчора ми це бачили, і ми читали це все, і мер це бачив. І безумовно, зараз всім послали телефонограми, всім керівникам підприємств. Відкрийте, залиште чергових, не дай Боже, що, пускайте туди людей. Зрозуміло, що у кожного є там по тисячі людей, своїх працівників, і якщо завиє сирена серед дня, не дай Боже, то підуть туди Працівники. Працівники. Да. Але на вечір, давайте ми зробимо так, зараз цим займаються. Тому я думаю, хочу думати про краще, що воно не знадобиться, але на сьогодні, я думаю, ситуація покращиться. І я приймаю абсолютно, ми всі приймаємо абсолютно всі дзвінки, зауваження. Да, це правильно. Ми вчимося. Да. Ми вчимося. Ми говорили просто про те, що наша влада робить те, що їй потрібно. Ми можемо звернутися до людей і підняти низову ініціативу яким чином? Що якщо ви живете в багатоквартирному будинку, спустіться, подивіться, де цей підвал. Якщо він, якщо він, да, якщо він закритий, дізнайтеся, у кого ключі. Підіть, дізнайтеся, чи завдома, на місці чи ні. Домовтеся, у вас в під'їзді там 100 осіб, про чергування. Якогось старшого, чергового. Про чергування. Це ж є свідчить ворогу, я розумію, якщо ми об'єднаємося, раз, два, три, щось собі в порядок. Це те, що кожна людина може зробити для себе. Я вас абсолютно підтримую, дуже вам вдячна за це. Поставте в себе в підвалі, в своєму під'їзді, в підвалі, 2-3 каністри з водою, пляшки з водою. Займіть себе. Займіть якісь хоча б там зайвих. Так, стільців, щоб там були, чи якихось ящики, матрас, все, що завгодно. Це те, що може зробити кожна людина вже сьогодні. Так, я вам дуже вдячна, що ми говоримо абсолютно за такі, ну, потрібні, найперше, такі речі, які безумовно потрібні. Що ви ще хочете від мене почути? Хочу сказати, що медики, безумовно, люди, які там з плановими якимись хворобами мали би лягати чи операціями. Зараз є команда міського голови на паузі. На паузу. Так, не хочу, дуже не хочу. Я взагалі дуже забобонна людина. Тому, безумовно, медицина готова. Про переливання крові ти будеш окремо розказувати. Yeah. І я думаю, що це теж знайде. Прошу дуже, от ми вчора говорили про це, і сьогодні Андрій Павлович говорив про те, що, можливо, більше хай зараз в мережах запрошуйте сюди теж психологів. Да, запрошуйте. У нас прийде, вони... пообіцяв Андрій Фоменко, Аня Колєва. Скажу, що перше, що було, ось тільки оця біда вся почалася, приймальня мера розривало всі наші телефони, і я працювала психологом, і наша прес-служба працювала психологом. Просто треба заспокоїти. Люди 10 разів питають одне й те саме, кричать одне й те саме. Треба просто заспокоїти. Я думаю, що нам ваша потрібна буде підтримка, Євгенія Михайловна, в чому? Ми от зараз вже майже 20 хвилин говоримо. А нам потрібні сюди сьогодні спікери. Ми будемо просити вас, щоб і ви свій авторитет використали. Добре. Нам які потрібні волонтери. Але вселяють надію і спокій в людей. Ми знаєте, якби сільська авіація у нас тут була поблизу, я б якесь заспокійливе розпиляв би по місту. Бо особливо жінки, ну, старшого віку, це... Отаке прям. Це не гендерні якісь претензії. Справа не в тому. Справа в тому, що просто жінки старшого віку доживають до цього віку, а чоловіків цього віку нема. Це, до речі, ще одна річ, про яку можна наостанок сказати. Це я вам жінка старшого віку. Я не сексист. Я кажу про свою маму, про те, що їх треба якось заспокоювати. Зараз важливий момент, тому що є багато жінок старшого віку, то що чоловіки не доживають, які залишились одні. Давайте про це поговоримо, як їх можна підтримати. Я хочу тобі сказати, є окремо, значить, міський голова дав команду департаменту соціальної підтримки. Всі наші люди, ось такі, отакі категорії, добре знають Юлію Миколаївну Вовк. У нас працюють соціальні таксі, є такі. Можна його замовити, якщо когось треба, вони на гемодіаліз возять людей, і так і возитимуть людей. Кого там із селища Нового, ну, вони знають, кого вони возять. Чи треба десь дитину-інваліда з мамою перевезти.
теж вони це робитимуть і роблять, і mm-hmm. продовжують робити. Тому, безумовно, цей контент, у нас є соціальні інспектори, люди одинокі, вони лежать, вони ж так і залишаться в квартирах, до них ходитимуть, як ходили, так і ходитимуть. Терцентри з цією категорією людей також працюють. Останнє, ми дуже просимо, читайте пости міського голови, і ми пишемо, і міська рада, і прес-служба міської ради, зайдіть до своїх сусідів. Занесіть шоколадку. Так, хоч шоколадка не шоколадка, але якщо ви принесете ту баклажку з водою, що була там, чи пляшку молока принесете, чи кефіру, чи що-небудь, чи там пів хлібини, все. І просто ви здорові, ви живі, ось так. От, тому, таке, знаєте, милосердя, воно теж дуже багато важить, і ми люди, я читала, що сердечні. Тому Райкович так і пише, що нам нічого чужого не треба, але своє ми не віддамо, бо ми ще щирі і гостинні. Тому ось така. Я вам дуже-дуже вдячна. Дякуємо вам. Всі прикладну інформацію на цей момент я вам сказала. Буде щось нове, не вигоните, прийду. Ми завжди вас чекаємо. Проситиму, якщо освіту, проситиму медицину, якщо вам треба буде, якщо в нас будуть якісь... Да. Освіта, я думаю, дуже актуальна, особливо, щоб була інформація про школи. Кого ми чекаємо взагалі? Там Фоменко уходить до нас. Ми сьогодні чекаємо волонтерів, які збирають допомогу для армії. Це КропХаб, це Армія Спасіння, це Червоний Хрест, Армія Соскропивницький, освітні, всі запрошені, всі, хто зможе. Ми будемо дуже чекати обласний штаб, який займається переселенцями. Ми говорили з Валентиною Куличко, вони дуже зайняті. Якщо вони не зможуть прийти, вони будуть інформувати. Обіцяв бути у нас тут психолог Андрій Фоменко, постарається бути Аня Кольова, це теж психологиня, це обласний госпіталь. Ми не будемо сьогодні, мабуть, в подальшому дьоргати і трогати сюди військових, у них є чим займатися. Ми хочемо людей, які можуть допомогти. Але ми хотіли би щось внятне почути від тероборони. Спробуємо. Може, речник або речниця. Дивіться, якщо в них там з'явиться речник, чи є вже речник, я чесно там вже... Там є прес-служба, яка вчора нам нічого внятного не могла відповісти. Але не хотіла. Вони зараз на етапі, а на марші дуже швидкого формування і всього на світі. Я ж кажу, якщо з'явиться, я розумію, що не ми у них основне завдання, але... Це теж спосіб заспокоїти можливо, людей. Можливо, я попрошу. От я не знаю, скільки, я перепрошую. Да. От люди дивляться нас, більше 200 тисяч жителів у нас, і вони не знають, а скільки вже сформовано, скільки людей вже є там. Якби мені сказали, що в теробороні вже є тисячу людей, я був би спокійніший. Якщо це не дуже хороша інформація для поширення. Якщо не можна, то нехай скаже, що це не може. Записатися, будь ласка, значить, на Чміленка міський комісар, по нашому військкомат. Ходять, хай вони туди, там вони комунікують з теробороною. І там вони... Нам від тероборони, мабуть, потрібна була б інформація, яка їм потрібна підтримка. Тому що вчора через волонтерів передавали інформацію рестораторам про те, що потрібні там сухпайки і так далі. Ресторатори відразу відреагували. Ми сьогодні будемо говорити... Спасибі рестораторам, якщо ще треба будуть якісь... можливо, нам треба буде ще допомагати і переселенцям, тому що, вам, Лариса Давидівна, розкажи, які в нас запаси певні. В закладах є, але над цим працюють і дуже серйозно зараз працюють. Ми не будемо, ми не плануємо розкривати там кількість і так далі. Ми хочемо донести людям, як пересування люди техніки, можуть допомогти. А от людське милосердя показує. Також ми звертаємося до жителів всієї Кіровоградської області. Якщо у нас є, наприклад, ОТГ, в яких там я знаю, що є якісь цікаві ініціативи або щось готові створюється, прийняти, поділитися якоюсь інформацією, досвід, який є, досвідом, і ми будемо сприймати, який у них вже є, то ми можемо включати керівників таких ОТГ буквально в прямий ефір, щоб не запрошувати, всі зайняті своїми справами, можемо включати просто людей, ми можемо записувати вас у будь-якому месенджері, потім включати до нашого ефіру, давайте складемо таку... експертну. Таку просто нашу спільноту, непереможну нашої області, і будемо її накачувати якимись позитивними наративами. Давайте. Мені так здається. Кожен вихід, чим ми завершуємо, якими словами? Давайте якось напрацюємо собі якийсь. Вітер непереможний. Бажаємо нам всім перемоги, значить ми непереможні, нас неможливо перемогти. Так. Мені так здається. Слава Україні! Віруємо, слава. Смерть ворога.